взяв із корупції. Тому що, власне, корупція зачіпає різною мірою по всій країні. Всі країни Європейського Союзу і завдає величезних шкод, не тільки фінансових шкод, а й соціальних шкод. І вона зазвичай також служить маскуванню певних схем, і вона зменшує довіру громадськості до публічних органів, до влади і до тих факторів, які повинні вирішувати долю громади в прозорих сроках і термінах. На рівні Євросоюзу, так само і на рівні Румунії, є безліч інструментів, які були прийняті як інструменти боротьби з корупцією. У 2012 році було прийнято рішення Європейською комісією задля того, щоб зробити і щоденно, і щорічно робити моніторинг становища корупції на рівні Євросоюзу і всіх державах ЄС. І цей захід, він покликаний не тільки якраз має такий виховний характер, але й він покликаний подати і нові бачення, нові формули покращення діалогу і співбесіди між владою і, власне, громадянами. І тому зараз існують декілька організмів, декілька інструментів і міжнародного характеру, національного характеру і європейського формату, які разом борються для того, щоб рівень корупції був зменшений все більше і більше. Якщо зараз розповідати про те, що є в Румунії, і про те, що дійсно рівень корупції він зменшується, я можу сказати, що боротьба з корупцією на рівні державних структур, вона показала, що якщо вона більш практична і прагматична, рівень інвестицій, як внутрішніх, так і зовнішніх, він збільшується. Тобто питання ліквідації корупції, воно не стоїть, як було сказано, зменшити до нуля або знівелювати це явище. Питання влади зараз, воно в тому, щоб постійно боротись з ефективними інструментами, боротись і з пропагандистської точки зору, тому що правда все одно є правдою. І рано чи пізно ті особи, ті структури, які не дотримуються правил, закону і моральних норм, вони піддадуться якраз осуду і суду. І тому зараз надзвичайно важливо мати ці інструменти разом всіма силами, всіма структурами, громадськістю, мас-медією і іншими уповноваженими представниками громади боротися з цим явищем. Так само, конче необхідно, щоб ці речі були більш адаптованими до сучасних умов, тому що ми знаємо зараз, ми можемо скористатись інтернетом, ми зможемо користатись різними засобами масового спілкування. І тому в Румунії зараз борються і на рівні, і за допомогою інтернету. Є онлайн антикорупційний комітет, є безліч структур, які докладають зусиль для того, щоб корупцію знівелювати. Ця тема, яку ми сьогодні говоримо, вона надзвичайно широка. Про неї можна говорити цілий день і не тільки. Я, зважаючи на те, що тут вже прозвучали ряд таких суто пунктуальних і конкретних
вам є над чим спілкуватись, вам це ваша місія, це ваша роль робити так, щоб дійсно громадянин побачив роль, побачив, що ваша діяльність, вона є цінною, необхідною і принесе відповідні результати. Хочу вас запевнити про те, що досвід Європейського Союзу, досвід Румунії, досвід інших держав у боротьбі із корупцією, він вже напрацьований, і це можна сказати, що є національні такі цінності у цій боротьбі із корупцією, і можна цим досвідом обмінюватись із державами Євросоюзу, перебирати ці норми доброго досвіду з інших держав. Однак, на мій погляд, це має і суто регіональне, і локальне значення, і вам краще розібратись у вас, як це зробити відповідно до всіх законних, моральних,